На полях сільськогосподарського підприємства «Агроекспрес-сервіс» четвертий рік поспіль проводять вапнування. Таким чином, кажуть спеціалісти, вдається розкислити ґрунт і підвищити засвоєння фосфатно-калійних добрив. Це все, запевняють фахівці, безпосередньо впливає на врожайність, а також робить рослини більш стійкими до хвороб, шкідників та несприятливих погодних умов. Починаючи вже з закладання урожаю на 2014 рік, ми вийшли, я вважаю, на самі новітні технології, і на жодна культура не сіється без комплексних добрив. Це калій, фосфор ми вже закладаємо на осінь і в великих кількостях. Що стосується нашого підприємства, в цьому плані ми на 30 тисяч гектарів землі беремо понад 12 тисяч тонн комплексних добрив. Лише я не говорю про азотні, котрі будемо вносити весною. Аби знекислити землю, на полях підприємства розсівають дефекації, відходи від переробки цукрових буряків, що також містять вапно. А ще на землях, які обробляє підприємство, проводять розчільнення ґрунту, адже глибока оранка краще накопичує і зберігає вологу. Поєднання вапнування з мінеральними добривами підвищує родючість майже на 30%. Таких технологій нині дуже потребують наші ґрунти, кажуть спеціалісти. Упродовж останніх років значно підвищилась кислотність ґрунтів, і наші ґрунти збіднились на фосфорокалійні добрива. Тому сьогодні актуальним є проведення цих технологічних процесів. І от ми сьогодні бачили поглиблення орного шару ґрунту. Це проводиться під просапні культури, під цукровий буряк, кормовий буряк. Ось що кожен із технологічних процесів впливає на підвищення урожайності. Водночас, за словами очільника області, з кожним роком на Рівненщині збільшують площі орних земель. Для регіону, який є аграрним, їх ефективне використання є одним із пріоритетів. Адже від цього залежить розвиток сільськогосподарської галузі та сільських територій, зокрема. Мені треба, щоб максимально була оброблена земля, тому що це і всі податки, які йдуть до всіх рівнів раз, і також це заробітна плата людям, яких є сьогодні земля, це їхні паї. Мені дуже сподобалось, що підприємство, на якому ми сьогодні, науково підходить до і збирання, і до посіву врожаю. От ми сьогодні бачимо, що на полі працює саме сучасна імпортна техніка. Досить підприємство отримує великі врожаї. І мені приємно, що в області є такі інвестори. Загалом на Рівненщині майже 60% сільськогосподарських підприємств вирощують продукцію, дотримуючись сучасних наукових підходів. І це дає свої відповідні плідні результати. Ірина Мороз, випуск новин.